Колишнього голову Білгород-Дністровської райдержадміністрації Володимира Зінченка знайшли повішеним у власному будинку. Підприємець мешкав у селищі Санджійка у Відіопольського району. Нагадаємо, що на початку травня чоловік із травматичною зброєю поранив у ногу народного депутата Олександра Урбанського, рідного брата голови облради Анатолія Урбанського. Конфлікт стався у готелі, власником якого і був сам Зінченко. Спочатку суд ухвалив взяти підприємця під варту, але потім відправив його під домашній арешт. У поліції повідомили, що за фактом смерті колишнього чиновника до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено дані з позначкою самогубство. Під час огляду місця події ознак насильства не виявлено. У вівторок Володимиру Зінченку потрібно було з'явитися на судове засідання у справі нападу на Олександра Урбанського, але до суду підозрюваний так і не дійшов. Слідів порушення обстановки не виявлено. На тілі загиблого ознак насильницької смерті не виявлено. Його тіло було направлено для встановлення остаточної причини смерті для проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження передбачене частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою самогубства.